Bigger booster door. Oh, yeah, she's there. Thank you.
таке. Не знаю, і багато. Thank you.
я ще здаюсь. Потрошить, да, где-то. Thank you.
так прохожим знімає. Фіналізували якісь такі слова. Типу, українську англійську. І є слово, у нас легко буде на принципі. Є теж слово.
дають кімнати арабам під гуртожитом. Thank you.
здають кімнати арабам під гуртожитом. Thank you.
здають кімнати арабам під гуртожитом.
Ну, ты там, да? Давай, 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 дав
Патрик зірці не вірки. Він тебе не краще. Thank you.
що вона мене веде, а вона сказала, що вона мене кита не прибігала. Thank you.
хто знав. Thank you.
Этого і так, тобто Городоцька багато. Знає, то ви, якщо на Городоцькій, значить ти десь, напевно, Thank you.
всяких зверят. Thank you.
такі типу трудові, маленькі варто. Я буду сейчас.
Allora, ho il suo vieni qua, dai. Vieni qua. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Це дуже важко.
Thank you.
зараз один на фрілансі. Thank you.
Папик взял тебе на пиздец. Иди давай на кассе. Thank you.
Взагалі нічого, але часто.
Thank you.
тебе. Oh my god, I finished the one of them. No, don't talk! Thank you.
Thank you.
хтось знав, що значить.
хтось знав, що значить.
я стеклорез здесь. Рыба будет пол сантиметра срезать. Можем аккуратно попробовать? Давай завтра. Thank you.
Да, овоще и миниквар. Миниквар. Thank you.
Я не знав, що значить.